До подій на фронті. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Ворог 8 разів порушував режим тиші, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Супротивник застосовував ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під обстріли потрапили позиції армійців неподалік Старогнатівки, Водяного, Майорська та Кримського. Втрат серед українських бійців немає.